ціна кусається для пенсіонерів, це ціна самошедша. Думав, що буде дешевше, але вони були дешевше, 3,5-4 гривні були. Все дорожче. Як правило, у другій половині серпня ціна на Бахчові частково знижувалась. Але цього року через аномально спекотну погоду вартість кавунів та динь на ринках Хмельниччини навпаки виросла і де на 1-2 копійки. Віталій торгує баштанами щоліта вже 5 років. Каже, такого стрімкого росту ціни на кавуни не пам'ятає. Арбуз подорожав. От у нас за останнє время, тобто за 2 суток подорожав на 1,5 гривни. Було взагалі 2,60, 2,90. Тобто кожен день 20-30 копійчик накидувалось. За останні, допустимо, 3 дні арбуз подорожав на гривну. На деяких ринках кавун подорожчав майже вдвічі. Я коли почала продавати арбуз, було 2,60 ми продали, а тепер 5 гривень на окно. Більшість баштанних на Хмельниччину привозять з Херсонської та Миколаївської областей. Через тамтешню аномальну спеку кавуни та дині згорають. Арбуз згорів. Да, это правда, там было в тіні, допустимо, 50 градусів. Соответственно, піщаний ґрунт, арбуз горит, он, тем более тот, который ґрунтовий, он ще держится, а тот, который орошается, он прям лопает. Соответственно, они терпят убытки, спрос росте, они поднимают цену. Через таку ціну попит на баштані трохи зменшився. По состоянию, хто бере 3 дні, хто половина хоче. Це так. Хоча на ринку кажуть, що вартість баштанних таки спаде ближче до осені. Поки ніхто нічого не говорить, але я сподіваюся, тому що коли ґрунт пойде вже повним ходом, знімуть урожай, тоді, я думаю, буде порядок. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.